якби мрія мистецтво оперного співу перенести до глядачів широкі маси. То есть Юля и Настя. Кто за? Все. Отлично. Но она же оперная. Юля трішки перелякалась. А что я буду с ней петь? Капец. Я готова до експериментів и буду битися. Вот это я запросто смогу сделать. Хорошо, я понимаю, где здесь тебе петь, а ей? Я співати не хочу. Я хочу саме той двір, якому я буду вигідно виглядати. Ответа? Ну, Настя, по-моему, заблудилась во времени. Важнее всего. Столкновение двух разных жанров. И это меня подкупает. Хорошо. Отлично, отлично, отлично начала. Я просто хлопаю, потому начал. На сьогоднішній репетиції я почула, що в Юлі набагато вищий діапазон, ніж в мене. Я, в принципі, можу робити те ж саме, що і вона. Вибирати я буду на сцені. Це саме чесно варіант. Я покажу себе в пісні краще. Вокально цікавіше я. Анастасия Янцо. Юлия Юлина. Что, девочки, начнем экспериментировать? Поехали. Удачи. Удачи. Дівочий бій розпочато. Своїми руками, моїми губами.
Святослава, рук діло. Принаймні, Христина Соловій, твоя підопічна, стала настільки популярною, що тепер її пісні переспівують в наступних сезонах «Голос України». Для цього я сиджу в цьому кріслі, щоб мої підопічні через декілька років ставали такими популярними, щоб їхні пісні вже звучали на «Голосі України». Ваня, дякую тобі за цю пісню. Тепер до дуету. Мені сподобався продюсерський Ванін підхід. Пісня, в принципі, дозволяла обом вам розкрити себе. Мені Настя більше сподобалася. Дякую. Я хочу сказати, за сьогоднішній день, Ваня, ми зрозуміли, що ти дуже серйозний конкурент. Відкрився як мудрий тренер. І я не думав, що можна вас поєднати взагалі у трені. Це робить наше шоу непередбачуване. Якщо ти достав, підтримав, Настю, то я підтримую Юлю. Спасибо. Я повернулася до Юлії на сліпих послухованнях. Мені ви дуже сподобались тоді, я пам'ятаю. Але зараз Настя зробила просто титанічну роботу, щоб зміксувати такий ніжний голос, класичний вокал, який у вас є, і закінчили дуже красиво. Я